16 січня о 21-й годині в ефірі телеканалу «Миколаїв» вперше в його історії стартує реаліті-шоу. За лаштунки проєкту «Міняю директора» під час його презентації зазирнула знімальна група інформаційної служби. Ідея створення реаліті-шоу виникла спонтанно, говорить продюсер проєкту Ірина Білоус. Він реалізовується у тісному співробітництві з Миколаївським клубом директорів. Героями першого сезону, зйомки якого вже завершено, виступили миколаївські підприємці. Герої для першого сезону, да, согласились достатньо швидко і їм було цікаво участвувати в нашому проєкті. Участь в проєкті, з одного боку, потужна піар-кампанія, з іншого – колосальний управлінський досвід. Оскільки основне завдання Миколаївського клубу директорів – підвищення конкурентоздатності підприємців Миколаївського регіону. Ми спільно з телеканалом «Миколаїв» придумали такий інноваційний підхід – реаліті-шоу, в якому би ми могли показати нові методи в підприємництві, а також смілість, відкритість наших миколаївських бізнесменів. Гості презентації позитивно відгукнулися про саму ідею втілення реаліті-шоу на регіональному телебаченні. Наблюдение человека за человеком ничем не заменишь. Действительно, идея классная, потому что я кому не говорю, от своих знакомых встречаю, меняю директора. У нас первое наше Николаевское реалити-шоу. Ну, в принципе, и без принципа аналогов ему нету. Тож, щосуботи, починаючи з 16 січня, вмикайте свої телевізори о 21-й годині. Налаштовуватись на телеканал «Миколаїв» на вас чекає реаліті-шоу «Міняю директора». Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.